Коли ловиш щуку, то розкладаєш кругом себе там 5-6 вудочок з мальком і годинами чекаєш, коли той поплавок потане. А він має можливість переїхати від одного камеша до другого переплисти. І як тільки ти його не побачив там, де ти його раніше бачив, фальстарт. Зриваєшся з місця, ні, він на місці. Сьогодні піймав 2 щуки. Буду збиратися удочки, покажу вам, які оснастки я на щуку по-простому, не нагромаджуючи, не дорого, то все не є. Пізніше покажу.